Вітаю вас на сторінках каналу «Світ колекціонера», з вами Ярко Коінс. І сьогодні я хотів би поділитися гарною новиною. Хто ще не встиг придбати ось цю прекрасну вертикальну пам'ятну банкноту 20 гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, ви прямо зараз можете це зробити. Покваптеся, адже невідомо, скільки ця банкнота буде в доступу по ціні Національного банку України в інтернет-магазині, але на дану секунду ви можете бачити, що її можна додати в кошик і без проблем придбати. Тираж такої купюри 195 гривень ціна, тираж 200 тисяч екземплярів, частина цих банкнот знаходиться в конвертах, частина в буклетах, у сувенірній упаковці. Зараз для продажу доступні лише банкноти 20 гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, у сувенірній упаковці. Як ви бачите, на складі ще 1981 банкнота, тож ви ще можете встигнути придбати, поки цей ліміт не є вибраний. Доступно купити лише зараз одну штуку. Ви можете натиснути «Купити», додати в кошик і оформити замовлення. Разом з цією купюрою ви можете також ще придбати, якщо не маєте в колекції пам'ятні купюри 500 гривень, 300 років світ Сковороди, 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди. Вони доступні як в пам'ятних конвертах, так і в буклетах. В пам'ятному конверті 20 тисяч екземплярів, ціна 541 гривня, в буклеті трішки дорожче, але як на мене виглядає вона значно краще. Я брав собі в буклеті 554 гривні, тираж 30 тисяч. Ну, деякі колекціонери беруть в двох варіаціях. Також сьогодні, 1 липня, знову стала доступна для продажу сама перша вертикальна банкнота України. Це Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України у сувенірній упаковці. Це випуск ще далекого 2020 року, вартістю 179 гривень, тираж 50 тисяч. Мабуть, багато хто з вас ці банкноти вже має, але вони то з'являються, то знову зникають з полиць інтернет-магазина Національного банку. Ще поки що на дану хвилину доступно 953 банкноти. Замовити можна ось значну кількість, аж до 10 штук, якщо ви хочете. Якщо, скажімо так, банкнота, пам'ятаємо, не пробачимо, у 4 рази більше тираж і купити можна лише по одній штуці, то Каденюк доступний в значній кількості. Тож, неодмінно слідкуйте за каналом «Світ колекціонера» з Ярко Коінс. Ми будемо вам повідомляти про всі цікавинки колекціонування України. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Приємного колекціонування, шануємося!